Ну що, продовження другої частини викачки навозної ями. Пробуємо. Зараз ждемо машину. Заказали круту машину, мощну. І зараз хочемо за один раз викачати ці всі 12 кубов. Я вже наготовив, убрав перегородку. Поставили перегородку, їх перегородили сюди. Ну, я скажу так, більш-менш нормально. Не скажеш, що прям міста їм не вистачає, нормально. І підняв уже пліту. Отак, хай буде. І підняв уже пліту. І що ми бачимо у нас? У нас це сюди. О! Вода. Ну опять вода, це на перший взгляд вода. А ми вже знаємо, що там густяк далі йде. Я думав позже, ну бачу, що воно вже до верха підходить, ну думаю, смисл тягнути. Погода хороша, машина заїде. Машина приїде не така, як перший раз. По машині я дзвоню по об'явленню насчет машини. Кажу, мені треба така мощна машина, щоб такий густячок викачати. 12 кубов. Ну, кажу, 12, там 11 з копійками. А і на де ви знаходитесь? Скажу, в новій водолазі. Там у вас парень держить, поросятами займається. Та кажу, це ж я, водолага Стасян. А, я ваші ролики дивлюсь. Ну, і пішов, поїхав, і зараз він їде сюди. Зараз під'їде і будемо пробувати викачувати. Це машина усиленого типу. Молякосос. Поэтому попробуємо, як він. Я не буду не розмішувати нічого, от викачимо чи ні, ну і, понятно, підігнати, якщо там густота, підігнати її сюди в приямок, і все, щоб викачати одним махом, і викачав, і уїхав. Ну і будемо наблюдати, чи буде воно так, чи ні. Якраз хорошо, бо ще пару неділь вони б уже туди не влізли, дай. Да, пару неділь і все. Заходь сюди. Не впади в яму. Ну, опять же, тут кажеться, що вода. Ну, тут, а мені кажеться, не таке воно вже і водянисте. Ша! А ці наоборот в туалет ходять. В туалет ходять ось в оцей угол. Іменно ось оцей квадратик, 1/4 частина, це їхній туалет. Тобто, я так розумію, там густяк. Ну подивимося, як буде викачувати. Уже глянемо. Тут зразу треба ставити. Ну, він сюди максимум під'їде. Зараз погода дозволяє, все сухеньке, замерзше. І ось сюди в приямок вставляти. А, диви, в приямку скільки цього. Густяка. Ну що, грубо говоря, вода, ну, така, як типа. Як дешевий кефір в бутилках, знаєте? Ні, в пакетах. Так думаєш, вроді би, що його тут качать? Жидке, да? А там же воно поповзе, муляка. Лягайте віддихати, що ви от обіситесь? Поїли хорошо. Їда у вас є, вода є. Їж не хочу.
О, як басейник такий. Ну, попробуємо, що за машина. Будущі свиноводи приїхали. Я не розбиваю, але зараз воно витягує все. А, так? Да? Тому треба висмерть чесно. Оце тяне. Thank you.
Thank you.
по спидам, да? Да, да. Вот это я был в машине. А? Вот это тяна, я такое еще не бачил. Тяна, хорошо. Ну я мойки, песок с Лешиной, поняли? Ага. На мойку приезжаешь, но шланг... Бывает, что это оборота не сильно много даем, а так шланг не удерживаешь. Стрибаешь вместе со шлангом. Робить, да? Ну, наверное, да. Я в следующий сарай больше буду робити. Да, угол надо больше ставить, потому что оно растекает у тебя. Ты видел, что ты этим... А так бы уклон сделал, там, допустим, 60 сантиметров, а тут метр. Да. Было бы идеально. Пока вырос. Пока парим. Да. Ну да. А скидки ей просты осталось? Все 2,5. А скидки вот цей сейчас? 44. Да что я, ты ж бачишь, тянешь, тянешь, вон. Thank you.
десь отак. Отак, десь там стоїть кольці. Отак. А тут не йде. Тянуть вообще. Так что, друзья, похмарки. Вы довольны? И я доволен, что с вами Вика. Познакомился. Приятно. Друзья, кому надо по Харькову, а по области. И по области. Харьков, область. Телефон ты сняла на машине? А там, да. Да, звонить. Серега, подписчик наш. Киста тезками. Так что так, друзья. Бачите, вы казали нереально. Выкачали. Друзья, ну що, ось викачали. Ну що, чиста яма, все хорошо. Єдине, що поставалося там понад стінами в дальніх отам. О, вони, я ж казав, вони полягають і будуть віддихати. Отам он, Вік, на мене. Отам он понад стінами чуть-чуть поставалось, ну десь отак. Бачите, він каже, Серега, каже, що качає свинарники, такі сараї. Там уклон треба більше, щоб був. А не маленький, як ми всі там нездорові. Треба, щоб більший уклон був, щоб густяк висходив. І не треба розбалтувати, мішати чи що. Бачите, він тягне страшно, і коржі верхні все тягне. Тобто отак. От повністю пуста яма. Все. Правда, ну, трошки прийшлось потрудитися, поки його позганять. Ну, то таке. Зараз що я? Ставлю пліту назад. І вбираю перегородку. Тут у мене маленька страховочна трубочка. Ну чого ви? Чого? Просто що одному неудобно, зараз. Зараз я підніму, а Віка повитягує трубочки і будемо убирати перегородку. Ту опустили, все, я піднімаю, Віка витягнула трубку і пліта сама собі лягла. І тепер відпускаємо попугаїв на свободу. Отак, чуть-чуть Вік придержуй, так. Да. І уходимо, а попугайчики наші на свободі всі. Уходимо. Раз. Опа. Оператор там взяв одною рукою. І ми йдемо далі. Ставимо під стінку. Все. І от ви мені відповідьте, пожалуйста, на вопрос. Стоє оце цього, оце, що я потрудився, там скільки. Час ділов, поки їх відгородив, убрав кришку, поки там те-се. Ну, час ділов. І зараз місяця три не вбирати. Ну, це стопудов. Раз, два, три. Да. Місяця 3-4 не вбирати. Ну, якраз не вбирати до їхнього, поки їх всіх не уберемо на м'ясо. Все, і вони собі гуляють, довольні. Ямка в них пуста. Я теж вже спокійний, погодка. І то вони приїхали, Серега каже, або я з утра приїхав, воно було б ще все підмерше,
не буксував. А так трошки вони перший раз заїжджали, буксанули, то назад здали і опять з розгону там під гору під'їхали і спустилися. Тобто, якщо б з утра, воно сонце трошки підтало іменно вверх. А так, аби з утречка все замерше, взагалі б легко було. Ну, або сильний мороз. Або літом, так, да, звичайний. Ну і все-таки, бачите, треба більше було уклон робити. Так, я думаю, саму трубу вона нічого не дасть, що викачувати в самій трубі, якщо збоку її зробити. Да, воно буде викачувати, але все одно треба стояти там, де пліту вбирати і трошки сюди густяк цей загрібати. У мене тут нема ні соломи, ні опілок, ніде нічого. Тобто тут одна густота. Воно вначалі, і то, що я вирішив, я тепер буду не так робити. Набралася повна яма. Оцю всю більшу половину самої жижі, ну оце, як я тільки відкриваю кришку, одна вода. Викачують самому фекальним насосом. Потім проходить ще місяць-два, добереться повно, можна ще своїм насосом, а потім аж наняти його і все викачать тільки густе. Можна так ще робити. Ну, тобто так. І все, я все зробив. Вони раді, довольні, друзі. Вам я показав, як це все відбувається, яким образом. Нічого там не треба болтати, мішати, наготовляти. Тільки, аби воно сходило. Він каже, це ще й не дуже густе. Тобто, це для нього не дуже густе. Ну, кому треба, телефон зняли на відео, позвоніть, Сережа звать, договарюйтесь. Бачите, він каже, і Харків, і по області. Він сам з Харкова. У нас тут таких немає. У нас обичні слабенькі, а це ж моща тяне ого-го. Так що, друзі, всім спасибо за внимання. І не забувайте, хвостики. Пока.